Мої вітання усім, хто у цій порі разом із нами в ефірі програма «Діалоги». Сьогодні до нас у гості завітав екскурсовод Ігор Гулецза. Ми дізнаємося, які місця на Закарпатті варто відвідати і чому необхідно завітати на його блог, щоб дізнатися, куди саме потрібно їхати. Доброго дня! Вітаю, пані Світлана, вітаю всіх глядачів вашого телеканалу. Дякуємо, дуже гарно, що ви до нас завітали на студію. Нам дуже приємно. Приємно те, що ви готові детальніше розповісти, чому закарпатцям не варто їхати за кордон, не варто їхати в інші міста України, чому потрібно вивчати свій край. І таких місць, наскільки я розумію, наскільки ви намагаєтеся показати всім нам, дуже багато. Розкажіть, будь ласка, про ведення власного блогу. Коли це розпочалося і чому ви вирішили в такому форматі інформувати людей? Ну, по-перше, навзаєм дякую за запрошення і можливість трохи більше розказати про свою діяльність. Стосовно того, чи варто їхати за кордон, чи подорожувати Закарпаттям, то ну, я дотримуюся такої думки, що варто тримати певний баланс. Тобто, потрібно їхати, звичайно, за кордон. Якийсь ну, позитивний, цікавий досвід звідти от виносити. Але, з іншого боку, це зовсім не означає, що в нашому краї, в Закарпатті, немає на що подивитися. Зі свого досвіду, а я як екскурсовод працюю вже достатньо довго, то, на мою думку, за моїми спостереженнями, я можу помітити певну еволюцію. Якщо коли я лише починав проводити свої перші екскурсії, то гості в Закарпатті, як правило, затрималися не надто довго. В всякому разі, сьогодні люди проводять трошки більше часу. І мова там не лише про Мукачево, а загалом про Закарпаття. Ну і, власне, розвиваючись в цьому напрямку, там я просто якийсь один прекрасний момент зрозумів, що ну, просто проводити екскурсії цього недостатньо. До певного моменту в мене вже накопичилися певні знання, досвід, мандруючи там різною частиною Закарпаття, я вирішив їх просто систематизувати. Ну і, власне, таким чином почав розвиватися там в сфері інформаційних технологій, тобто розробив, запустив свій власний сайт, де, ну, власне, окрім того, де я представляю себе і що я можу зробити, я і ділюся тим своїм набутим досвідом, знаннями про різні цікаві місця, які, на мою думку, варто відвідати. А ви працюєте над своїм блогом лише самі, чи хтось допомагає в цьому? Тому що фотографії ідеально оброблені, текст ідеально написаний. Це ви все робите самі? Ну, звичайно, ні. Я автор ідеї, ну, тобто я планую собі певні теми, що там я про що би я хотів би розповісти. Текст я пишу сам. Технічна сторона, тобто фотографії, там їхня обробка чи щось інше, це, як правило, я вже співпрацюю з іншими людьми, які мені в цьому допомагають. Тобто це доволі складна робота, складний процес. Ну, як сказати, складний. Він мені приносить задоволення, тому для мене він ну, не є складним. Я би міг, звісно, просто ну, зробити фотографію і там якийсь коротенький текст написати з цінами, з місцем розташуванням, з якимись координатами. Але ну, все-таки мені хочеться розказати найперше якусь історію. Тобто, чому це місце цікаве, чому варто сюди приїхати, чим воно унікальне, якщо воно взагалі є унікальним. Ну, тобто, намагаюся вибудувати якусь певну структуру того блогу, щоб людям було, ну, можливо, там і пізніше цікаво повернутися туди, аби, наприклад, порівняти, да, там, пройшов деякий час, чи відбулися якісь певні зміни на тому чи іншому місці. А чи самі ви шукаєте нові локації, на яких ще не бували на Закарпатті? Як це відбувається, цей процес? Ну, безумовно, тобто, аби робота надалі залишалася цікавою, я намагаюся завжди бути в русі. Тобто, є певний перелік об'єктів, які вже так чи інакше користуються певною популярністю. Вони, в принципі, є достатньо відомі і серед гостей, які самостійно подорожують, і в туристичних операторах чи фірмах, які організовують самі от поїздки. І, ну, тобто, намагаюся також, окрім того, ще знайти щось цікаве, щось менш відоме, але від того не гірше. Інколи навіть таке буває, що ну, місце може бути цілком достойним, але там з певних причин, можливо, вони недавно відкрилися, можливо, ну, там, вони просто не надто активно працюють в тому напрямку про те, щоб про себе розказати.
От і знову ж таки, за моїми спостереженнями, якщо там іще раніше турист, який приїжджав в Закарпаття, там, скажімо, мої гості, з якими я працював, то їм в принципі все було нове і все було цікаве. То зараз, аби гость знову сюди повернувся, у нього має бути якась для цього от причина. Ну тобто, просто там запросити якусь на ту ж саму екскурсію, швидше за все вже не вийде. Тобто має з'явитися якась інша цікавіша, тематичніша авто. Авторська якась екскурсія, подія, можливо, там фестиваль, наприклад, от, або якийсь новий об'єкт, де можна щось скуштувати, спробувати чи продегустувати. І ну, те, що дуже добре, ну що не потрібно нічого вгадувати. Останніми роками в Закарпатті кількість оцих туристичних об'єктів вона неупинно збільшується. Тобто з'являються нові місця постійно, навіть там, незважаючи на карантин, особливо в карантин минулого року, от такі об'єкти запустилися. Цього року ця тенденція вона далі от зберігається. Ну тобто, Закарпаття має чим здивувати навіть вибагливого гостя. Ну, для туристів, звісно, місць вистачає, тому що для них це, по-перше, все нове, незвичне, тому що в їхньому регіоні, напевно, такого нема. А от для жителів Закарпаття, чи можна ще їх чимось здивувати тут? Не буду лукавити, дуже важко. Маю певний досвід роботи з місцевими до карантину. В умовах карантину особливого вибору не було, і люди хотіли чи не хотіли, але все одно подорожували, як правило, подорожували рідним краєм. То до там, скажімо, 2020 року таких випадків роботи з місцевими у мене, наприклад, було не так багато. Інколи траплялися ну доволі таки курйозні ситуації. От за декілька днів буде чергове святкування Дня міста Мукачева, і там колись років 5 чи навіть 6 років 6 тому я разом з своїми колегами теж організували декілька тематичних заходів, екскурсій до Дня міста Мукачева. І під час однієї такої екскурсії в замку Паланок, я, ну, мені цей випадок дуже сильно запам'ятався, до мене просто підійшла гостя, подякувала за екскурсію, ну і поділилася тим, що там, живучи в місті 40 років, вона вперше побувала в замку Паланок. От, відповідно, можливо, їй це було не цікаво, можливо, вона чекала, навіть не конкретно вона, будь-яка інша людина, чекає якийсь для цього приводу. Можливо, ну, такої якоїсь цікавої пропозиції не з'явилося, аби вона ця людина звернула на це увагу. От тому, от починаючи з минулого року, а навіть я там маючи можливість спостерігати, ну бачу те, що ну закарпатці почали досить таки активно мандрувати областю, і те, що як ви сказали, може бути цікавим туристам, так само цікавий закарпатцям, тому що ну те, що у нас там є якась ферма, це не означає, що ну всі закарпатці на ній були чи куштували коли-небудь її продукцію. Це як іще один такий спогад з моєї професійної кар'єри. От приїхала до мене туристка з Одеси, здається. От, і щось там ми були розговорилися. Я її запитав за море. Вона мене питає: Ігоре, ти думаєш, я знаю, яке то море, я в ньому купаюся? Ну тобто. Те, що в них є море, не означає, що вони там купаються. Те, що в нас є там купа об'єктів, не означає, що всі закарпатці на тих об'єктах були. Але якщо середньостатистичний закарпатець бере вихідний і хоче кудись поїхати, куди не знає, що б ви можете порадити? Головні об'єкти, які варто відвідати нашим туристам? Ну, насамперед, це залежить від сфери зацікавлення. Тобто мандрівки можуть бути пізнавальні, коли людина їде з метою дізнатися якусь нову, незвичну, цікаву інформацію. Тут, власне, підійдуть екскурсії. Екскурсії, в принципі, по різних містах області вони проводяться регулярно, чи просто є можливість їх замовити. Все це можна поєднати з відпочинком, ну, спробувати якусь місцеву локальну продукцію. Або те, що останній там другий рік є. Користується певною популярністю, це просто відпочинок на природі кудись в гори. Тобто люди збираються то, аби там якимось, не знаю, на якусь невелику, невисоку гору, наприклад, вийти, відвідати там якесь озеро. Всі, наприклад, знають про озеро Сеневир, але мало, ну, в всякому разі, менше здогадуються про те, що зовсім поруч є інше озеро. Воно менше, воно абсолютно непопулярне. Тобто, якщо на Сеневирі там інколи немає де яблуко впасти, то аби там зустріти людину біля цього сусіднього озера, інколи ну там треба трошки зачекати або трохи от пройтися. І маршрут зовсім не складний. Тобто, ну навіть не особливо там підготовлена людина може спокійно прогулятися, піднятися і подивитися. А як називається сусіднє озеро? Я сама вперше чую.
Дике озеро або озірце? Воно знаходиться недалеко від Синовера. Там декілька кілометрів. Від того місця, звідки стартує пішохідний маршрут, там колись був музей лісосплаву, який, на превеликий жаль, на сьогодні не діючий через сумновідомі паводки. Ще там майже 20 років тому назад вже достатньо давно ведеться розмова про те, щоб його відновити. І наче якісь певні от роботи ведуться. Ну, коли це буде зроблено, тобто це місце воно стане набагато привабливішим, бо можна буде іще подивитися і на унікальний музей. А як екскурсоводу можна знайти нові локації? Якщо буваєш в інтернеті, багато не знайдеш. Вибувають найбільш популярні локації. От те, про що ніхто не знає, не здогадується, а ви вирішили оце відкрити для туристів? Ну, це водночас і просто, і складно. Починає завжди з простішого, тобто відвідуєш те, що або є на слуху, або там є якісь певні відомості. Далі просто починаю спілкуватися. Місцеві інколи багато чого можуть цікаво розказати, чи хоча б там не знаю, дати напрямок, куди йти і куди шукати. Але як це дуже часто буває, коли ти там довго в якомусь місці живеш, то інколи особливої уваги не звертаєш. І на той об'єкт треба просто подивитися якимось іншим свіжим поглядом. Інша людина може там собі подумати нічого собі. Тобто про цей об'єкт точно там потрібно розказати. Якось вже коли я за плечима певний досвід, то це відбувається досить таки інтуїтивно. Або в всякому разі, ти знаєш, до кого можна звернутися, там хто може порадити, розказати чи просто наштовхнути на якесь відкриття. Це теж такий класичний зразок. Тобто, спочатку ти щось шукаєш, а потім воно сама тебе починає знаходити. Тобто я. Зараз от в мене якраз той от період, коли вже ці от різні місця, об'єкти, дегустації, вони потихеньку самі мене починають знаходити. Тобто, от там Ігор, привіт, у нас є от таке от місце. Там запрошуємо переїхати, подивитися. А до речі, от за всю вашу велику практику, скільки ви вже працюєте екскурсоводом? Першу свою екскурсію я провів ще у 2008 році, тобто вже більше 13 років. За ці 13 років чи залишилося на Закарпатті місце, яке ви дуже хочете відвідати, але ще там не були? На щастя, їх купа. Ого. Так. Тобто я не можу сказати, що я там відвідав абсолютно все. В цьому є певна специфіка, тобто працюючи з туристами, як правило, раніше туристи в Закарпатті вони потрапляли в складі організованих туристичних груп, автобусних, там, можливо, на залізниці приїжджали. Найпопулярніше в Закарпатті – це, напевно, його західна і центральна частина. Менш такі популярні – це насамперед пов'язано із транспортною доступністю. Там східне Закарпаття, там, можливо, Рахівщина, можливо, Тячівщина. В всякому разі, там, якщо Мукачево, Ужгород, там, Хуст, Берегово, так чи інакше туристу треба проїхати через Мукачево, то в ту частину Закарпаття їдуть, відповідно, з боку Івано-Франківської області. Тому раніше, в основному, там, сфера моєї діяльності, вона більше сюди, до західної частини, в західній частині Закарпаття. Куди далі розширюватися, що нове шукати, поле для діяльності насправді ще дуже велике. І більше того, навіть там, де здавалося б, я вже не один раз був і щось бачив, все одно продовжують з'являтися якісь нові об'єкти. Тут мова навіть йде не про кількість, коли вони всі один на одного схожі, а саме про якість, тобто вони всі досить різнопланові. Умовно, якщо там максимально узагальнити, то різних таких цікавих об'єктів є дуже багато. Але мова насамперед йде про те, що вони досить нерівномірно розподілені територією Закарпаття. Тобто в одному місці їх може бути дуже багато, вони всі різні, а в інших навпаки, їх не вистачає. Хоча вони там би, наприклад, могли бути. А чи можете сказати, який район області нашої найбільш розвинений в плані туризму? Досить складне питання. Тут потрібно врахувати багато факторів. Я можу сказати, які сьогодні які є найбільш популярними. Так. Безумовно, це Мукачево.
І в Мукачеві найпопулярніший об'єкт – це замок Паланок. Це таке наше і досягнення, і як це щастя, і прокляття. Бо найперший турист, який там їде до Мукачева, то швидше за все він приїде до замку. А от уже з замку приїхати в центр міста не завжди. Тобто, як правило, він далі їде там термальні басейни якісь відвідати, там дегустації от різноманітні. От, тому ну, це зовсім не означає, що в самому Мукачеві немає на що подивитися. Ну, сьогодні, там, на мою думку, саме місто, тобто спокійно, там цілий вікенд, два дні, щонайменше можна собі от планувати, щоб тільки там максимально охопити, дослідити Мукачево. Ну, безумовно, Ужгород як обласний центр. Тобто, от, наприклад, зовсім недавно, період цвітіння сакури, ну, так само, за моїми спостереженнями, там просто не було де яблуко впасти. Ну, там, я зустрів там представників різних областей України, всіх блогерів, не всіх, а дуже багатьох блогерів, які доти бачив десь тільки там в соціальних мережах. Ну, тобто, всі приїхали там от подивитися на цвітіння японських вишень. Міжгірський район, насамперед озеро Синевир, село музеї Колочави, вони і раніше, і зараз продовжують користуватися шаленою просто популярністю. Зараз вони ще отримали додатковий плюсик, бо це все на природі. От. І можу ще виділити, ну, безумовно, це Берегівщина з її термальними водами, численними дегустаціями і різні населені пункти довкола Хуста. От Хуст, Хущина, Хустський район – це дуже таке унікальне місце, де просто надзвичайно велика концентрація різноманітних ферм, які останніми роками почали ще додавати до своїх послуг не просто щось спробувати, а і контактні зоопарки, коли в тебе є можливість просто поспілкуватися, погладити чи хоча б поруч на невеликій відстані, там, в залежності від того, яка тварина, з ними, власне, от, побути. Бо раніше були такі випадки, ти приїжджаєш на ферму, ти можеш спробувати продукцію, але тварин з різних причин ти не бачиш. Вони або далеко, або їх просто там не пристосована була от територія. Зараз це активно почали виправляти, і це теж дуже класно, це позитивно, це там майже всім заходить. Ну, тобто, ну, людям цікаво побачити тих тварин зблизька, тому що, ну, якщо це мова йде про якісь великі міста, то ну, там ці контакти або мінімальні, або їх, можливо, навіть зовсім може не бути. А чи можете виділити якесь одне місце, яке вас найбільше надихає, куди ви готові повертатися знову і знову? Ну, я тут буду банальним, це Мукачево. А от туристи приїжджають, чи знають вони конкретно, куди хочуть потрапити, чи віддаються повністю вам? Ну, різні є туристи. Напевно, все-таки найчастіше просять поради, куди варто поїхати. Ну, при чому можуть додати, от ми були вже там, там, там. От кудись би поїхати в інше цікаве місце, якщо таке місце є. А для вас от мандрівки, туризм – це робота чи це і хобі? Ну, як ви, до прикладу, відпочиваєте? От ви постійно працюєте, їздите, є у вас щасний відпочинок. Ви кудись поїдете чи інший вид дозвілля оберете? Ну, туризм – це робота. Я ставлюся до цього як до роботи. Я отримую від неї задоволення, тому можу назвати певною мірою якесь, як і хобі. Ну, там, безумовно, в мене є якісь ще інші свої зацікавлення, але вони так чи інакше все одно пов'язані там, з мандрами, туризмом чи історією. Я не можу сказати те, що якщо я багато подорожую, я відпочиваю. Ні, я працюю. Тобто, аби відпочити від мандрівки, ну, це, можливо, буде дивно, але ну, відпочиваю я дуже ліниво. Тобто мені від тих мандрівок хочеться нічого не робити, ну, просто там деякий час провести, щоб відновити сили і далі. От. Ну, але так само, там, крім якогось нового відпочинку, ну, активний відпочинок, він є у мене в пріоритеті. Тобто я ну, багато там полюбляю подорожувати пішки в різні такі мандрівки горами насамперед. Ну, якось, незважаючи на те, що я тут виріс в Закарпатті, але ну, так само пішки, там різні гори, я ще насправді мало чого прийшов. Зараз я потихеньку це от намагаюся надолужувати. Знаю багатьох людей, які бояться подорожувати, особливо якщо це активний туризм. Але всі ми розуміємо, що це надихає, це мотивує. Чи можете пояснити от таким людям, чому варто пересилити себе і кудись поїхати, особливо от пішки, на такий активний туризм?
Спочатку буде важко, потім буде дуже важко. А потім, коли ви не здастеся і дійдете до наміченої цілі чи до вершини, вас будуть переповнювати такі відчуття, які словами не передати. Тобто це і задоволення собою, що ви це зробили, це відчуття того, що ви отримали якийсь певний досвід, унікальний для вас, можливо, досвід, якого там ніколи в іншого не було. І все те погане, що було до цього моменту, воно просто зникне. Ви забудете про втому, про те, наскільки вам було важко і складно, ви залишиться тільки оце от задоволення від здійсненої якоїсь певної мети. Тому тільки заради цього варто робити. Дякуємо дуже гарно, що завітали до нас на студію. Бажаємо вам багато туристів та нових локацій, які ви також мрієте відвідати. Дякую за запрошення і за розмову. Дякую вам, дорогі телеглядачі. Залишайтеся разом із телеканалом М-Студіо і до зустрічі.